Роботи талановитого чернігівського художника Івана Просяника експонуються в одній з виставкових зал Чернігівського обласного художнього музею імені Григорія Галагана. Виставка яскравих картин, в яких чітко читається шана до сил природи та щире захоплення нею, приурочена до Всесвітнього дня охорони навколишнього середовища. Своїй творчості він приділяє увагу і українському фольклору, і українським прадавнім звичаям, святам. І це пов'язано із охороною і підтриманням належним станом навколишнього середовища. Іван Герасимович Просяник – це один з небагатьох художників Чернігівщини, який є представником українського народного мистецтва. Він працює в стилі «Українська народна картина». Він використовує традиції народної картини, які притаманні саме Чернігівщині. Він не повторює петриківського розпису, він не повторює технічно, скажімо, творів Марії Примиченка чи інших художників, які в такій же галузі працюють в різних регіонах. Він підтримує нашу місцеву традицію. У складі виставки представлено 27 робіт художника. Картина Івана Просяника – це спроба творчої реконструкції до християнських традицій наших пращурів-українців, що поклонялись природі. Наші предки були сонцепоклонниками. Вони залежали від сил природи, їх календар сільськогосподарського всього їхнього життя був пов'язаний із коловоротом сонця. І тому тут представлений календар наших праукраїнців протягом 12 місяців. Відвідати виставку робіт талановитого чернігівця Івана Просяника може кожен бажаючий в робочі години Чернігівського обласного художнього музею імені Григорія Галагана.